Вже навесні дитяча медицина на Хмельниччині стане дійсно безкоштовною, кажуть в облдержадміністрації. Цьогоріч Хмельницьку міську та обласну дитячі лікарні забезпечать медикаментами на 100%. 5 мільйонів коштів з обласного бюджету – це доволі серйозний ресурс, яким область пожертвувала заради того, аби забезпечити хворих діток повним медичним медикаментозним забезпеченням. Фінансування двох хмельницьких дитячих лікарень у 2015 році зросте приблизно вдвічі у порівнянні з минулим роком. Більшу субвенцію з обласного бюджету отримає саме міський лікувальний заклад, оскільки він повнопрофільний. Це є факт. Тобто наявність медикаментів в шкафчиках кожного відділення старшої медичної сестри, не потрібно буде йти в аптеку, все буде отримано в закладі при наданні допомоги, так як воно повинно бути. Наразі гроші для безкоштовного лікування дітей закладені у проєкті бюджету краю. Після затвердження фінансового документу на сесії обласної ради оголосять тендери для закупівель медпрепаратів. Це у нас є медикаменти, у нас є реактиви для лабораторії, у нас є рентгенплівка, у нас є наркотичні, там, знеболюючі, у нас є антибіотики. Вони всі відносяться до різних груп медикаментів, через те вони будуть згруповані відповідно до потреби. Сформовані оці переліки, і тоді буде проведена закупівля саме по цим всім перелікам. Списки з ліками для походу в аптеку. За 2 десятиліття це вже стало майже нормою. Щоб донести до батьків інформацію про безкоштовне лікування дітей, у медичних закладах підготують спеціальні інформаційні стенди. Наскільки вдало, скажімо, ми зможемо скористатися цією дуже хорошою і правильною позицією, вже буде залежати і від нас, і від лікарів, і від батьків, і від засобів масової інформації, які також повинні слідкувати за тим, чи будуть все-таки далі продовжувати вимагати з батьків закуповувати медикаменти, чи ми все-таки зможемо побороти це негативне явище. Процедура тендерних закупівель медпрепаратів триватиме близько 2 місяців, тож безкоштовною дитяча медицина області стане вже у квітні. Світлана Русіна, Віктор Кривий, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.